Система таємних знаків налічує тисячі років. Народний шифр, що містить загадку Всесвіту. Таємна мова для спілкування з Богом. Чи вдасться нам розшифрувати і прочитати давні послання наших предків, аби краще зрозуміти своє призначення на землі? Мене звати Валерій Бебик, а ви дивитесь програму «Цивілізація інкогніта». Кожне суспільство має свої державні народні символи, в яких зашифровані його історія і міфологія. Яка ж інформація насправді зашифрована в українських народних вишивках і крашенках? Хочете більше знати про культурний код українців, який вони отримали від богів? Дивіться далі. Професор Валерій Бебик вважає, що українська цивілізація може похвалитися найдавнішими сакральними символами. Він стверджує, що свастика як символ сонця вперше з'явився у 12 тисячолітті до нашої ери. Кістки мамонта з карбуванням на них священного знака було знайдено при розкопках у селі Мізин Чернігівської області. Та виявляється, це не єдина знахідка хрестоподібного символа на території України. Цей уламок рогу північного оленя було знайдено під скелею скелелазів на східній околиці Львова у 1993 році. Він зовсім невеличкий, його розмір 6 сантиметрів, і як ми бачимо, на ньому видріпано символ Христа. Коли археологи продатували, то з'ясувалося, що вік цієї знахідки 12 тисяч років. Хрест був найпопулярнішим символом у трипільців. Булава правителя мала форму хреста. Та ще задовго до християнства трипільці вже носили хрести на шиї. І є, як ми бачимо, навіть отвори. Тобто можна припустити, що трипільці носили на шиї просто як оберіг. Цікаво, що ж він означає? А це дуже чітко видно. Звичайно, що це берегінка, бо це жіночі груди, збільшені фото. З 12 отворів таких, це знаки зодіака, 12 знаків. Для давніх слов'ян хрест символізував божество, якому вони поклонялися. Це символ сонця, да? Тобто це древній символ, йому багато тисяч років, але саме рівнобічний хрест. В християнстві він трошки збільшений, нижня частина. Саме рівнобічний хрест, це є символом сонця. Це якраз чотири фази, яка проходить сонце в колі річному. Так само, як сонце, наші предки шанували місяць. Зображення нічного світила було популярним і в трипільців, і в давньоруських князів. Півмісяць річками до гори він віщував, означав безсмертя, вічне життя. А навпаки, річками донизу означав смерть. Тому його навіть вирізбували часто з річками донизу на поховальних обручках. Поєднання жіночого косого та чоловічого прямого хреста, що утворюють восьмипроменеву зірку, це алатир, поєднання протилежностей чоловічого і жіночого начала. Цей давній символ досі зустрічається на рушниках та писанках. Там саме знаходимо і свастику, і символ продовження роду, рожаницю, і ром, що символізував у слов'ян землю Мокошу, і хвилі, символ богині води Дани, нескінченного життя та очищення. Все, що ми бачимо у рушниках наших, в писанках, в ткацтві, в кераміці, це дохристиянські символи і знаки. Власне, що якщо християнство прийшло тисячу років на наших теренах, то воно не принесло нам чогось такого аж надто, щоб вирізняло. Ще задовго до появи християнства, в пору весняного рівнодення, наші предки знали, сонце вже пробудилося, отже настав Великдень, і значить час починати нове життя. Тоді дівчата розмальовували писанки на знак подяки за створення світу, і цим вони самі творили в долонях новий світ. Ми малюємо писанку на сирому ліці, і вона в нас якби програмує наше життя на цілий рік. Коли рік проходить, наступний Великдень наступає, ми відпускаємо писанки на воду або закопуємо в землю і малюємо нові образи, те, що нам потрібно в наступному році утвердити. Наші предки в буквальному сенсі вимолювали в богів, хто чого бажав, чи то достатку, чи злагоди в родині, чи просто дощу. Для кожного окремого випадку свої знаки-символи.
Ось цей знак «Калатир», щоб не сваритися з чоловіком. Крапочки, риба або квіти, щоб завагітніти і народити дитину. А зробити чоловіка більш сміливим і мужнім допомагало дубове листя, знак Перуна, слов'янського бога справедливості. Якщо ми хочемо щось змінити в своєму житті на краще, ми можемо намалювати сваргу, яка йде по сонцю, і гармонізувати своє життя. Так само, якщо ми хочемо від чогось очиститись, ми малюємо дану, так, космічні води. Проте перш ніж сісти розмальовувати писанку, необхідно як слід підготуватися. По-перше, викинути з голови негативні думки. Можна прочитати молитву, а ще краще – попоститися, сходити в баню і одягти чистий одяг. От тоді вже чистим у прямому і переносному сенсі братися до роботи. Намагаючись думати лише про хороше, наша знімальна група зараз спробує розмалювати свою першу справжню писанку. Ми повинні налаштуватися на образ того, для чого ми малюємо писанку, так? Ми можемо провести медитацію, прочитати молитву, замовляння. Далі нам і інтуїтивно нам приходять символи, які нам підходять для втілення цього наміру. Ми вже інтуїтивно писанкарка вже сама знає, що їй поможе це втілити в життя. Яйце – символ Всесвіту. Прихильники рідної української віри запевняють, людина також пов'язана з Всесвітом, бо має ауру у формі яйця. Якщо хтось не здужає чи відчуває дисгармонію, значить аура, як та писанка, має на собі негативні образи, і їх треба перемалювати. Полотно теж було для наших предків своєрідною життєвою стежкою, яку вони засівали знаками та символами. Сама тканина складається з переплетених хрестиків, тому також має сакральний зміст. Розділяють навіть різні рівні світів. Ближній світ – це сама вишивка, дальні світи – це незашите полотно і край рушника. Вишивання було не для того, аби згаяти час. Кожен рух, кожен візерунок мали своє сакральне значення. Дівчина, коли вишиває, наприклад, весільного рушника і зображує на ньому своє родове дерево, вона вишиває свій портрет, який співвідноситься із образом праматері всього сущого, великої богині, берегині. І ми кажемо, що жінка теж берегиня свого роду, яка жриця і хранителька домашнього вогнища. Кольори вишивки мали особливе значення. Приміром, білий колір – символ білого світу. Щоб вишити білим по білому, нитки вибілювали 3 роки, аби вони увібрали в себе енергію цих років. Жовтий – колір сонця, енергії. Червоний символізує початок, імпульс. У давнину українці навіть одягу надавали своєрідного символізму. Цей елемент національного одягу служив для українок не тільки прикрасою, його форма несе в собі дуже глибоке сакральне навантаження. Справа в тому, що це коло, яке символізує Бога Сонця коло, а кольорові стрічки символізують богиню води Дану. І ці поетичні символи знайшли своє відображення в багатьох народних піснях, в яких оспівувалася весна, сонце, кохання. Ою полі, світо полі, так і зеленіють за одною дівчиною, усі хлоп зімліють. А ще наші предки вірили, що душі померлих вселяються у птахів і дерева. Можливо, тому у них було особливо шанобливе ставлення до дерев. Верби, липи, калини, до пташок, лелек та ластівок. А найпопулярнішою вишивкою на рушнику було родове дерево. На рівні, скажімо, земному, родове дерево – це символ людського життя. На рівні космічному – це символи планет або навіть цілих систем – зоряних, сонячних і так далі. Вогонь життя – це центральна квітка, яка завжди нарочито, дуже часто зображується більшою такою. От. Дуже часто у бабіч дерев ми бачимо пташок в народній традиції, в церковній ангелів. Насправді це світлосяйні духи, які стережуть
оце дерево, стережуть родове дерево, тобто наші предки, як ангели-хранителі, як духи, які оберігають рід. Слов'яни вірили, що під час вишивання зліва направо акумулюється жіноча енергія. Коли перекривається хрестиком, долучається чоловіча. Таким чином твориться гармонія. Молодят батьки благословляють на такому рушникові. З одного боку він символізує їхнє спільне подружнє життя, з другого – поєднання двох родів, два дерева, які вишиті на двох кінцях, його і її. Кожен народ ідентифікує себе за своєрідним кодом. Це саме ті символи та обереги, що несуть інформацію тисячоліть. Отже, розтлумачивши хоча б деякі своєрідні послання предків, залишені нам у спадок, ми матимемо можливість відчути зв'язок з нашим древнім родом. Ці жернова історії свідчать, що українська цивілізація сягає за межі космосу. Україна буде безсмертною, якщо буде шанувати свою історію, мову і культуру. На цій оптимістичній ноті творча група програми «Цивілізація інкогніта» з вами і прощається. Зустрінемося на Тонісі.